объясню, что мы на этой МШ скаутами будем заносить огонь, да, и если можно сделать такой достаточно широкий проход, да, ну, а лучше как-то так попробовать сгруппироваться по сторонам, потому что тут будет две колонны скаутов идти, да, чтобы можно было пройти. Ну или максимально как-нибудь сесть.
На початок номер 179, 137. Номер 137.
Уже 33 раз по свету разыходится огонь едности христианов с города, где народился Бетлеем, з костела базилики народжения Пана. Ректуючись до этого дня, мы углядаемся в этой огонь и просим Пана Бога, как распалил у нас огонь своей любови. Сегодня эта тема любови, это третья тема з тих цноту, які розглядаємо під час наших реколекцій. Тому на початку Святої Мши просим этой любові для нас самих, для души померлого Івана, за якого молимся в этой наисвятейшей офяре, а все занедбания любови представим Пану Богу, как годно приступить до офяры алтара. Пане, Ты посланный оздоровить скрушенных сердцем, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, Ты пришел покликать грешников, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, Ты дадишь праворучий цаков заступаться за нас, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутный, отпустивший нам грехи, доведи нас до життя вечного. Аминь. Молимся. Всемогутный Боже, просим Тебя, ули в наше сердце Твою ласку, как мы, познавшие про занюльское известование утеловления Христа Твоего Сына, празднув крыш, были приведены до хвалы воскресения, праз Пана нашего Иисуса Христа Твоего Сына, який с Тобою живи и владарец в едности Духа Святого, Бог праз все веки вечные. Аминь. Читание книги пророка Исаии. У те дни Пан промолвил до Ахаза такими словами: «Проси Пана, Бога твоего, как дал тебе знак, ти глубокого отхлани, ти высоко у горы». Але Ахаз отказал.
Не буду просить и не буду выпробовывать пана. Та ты сказал, Исаия, послухайте ж, дом Давидов, ці мало вам, що докучаєте людям, так ви ще докучаєте моєму Богу. Тому пан сам дасть вам знак. Вось дева зачнее народить сына, и дасть ему имя Эммануэль. Это Слово Божие. Дякую Пану Богу. Прийде наш Пан, благодарен славы. Прийде наш Пан, володарен славы. Пану нарежет земля и все, что над землей, всю свет и все, что живе у ним. Бой он засновал яго на морах, и на реках мацавал яго. Прийде наш Пан, володарен славы. Кто зайде на гору Пана, и кто стане на святыне ягоным, той, у кого руки безвинные, чистое сердце, кто не схилял души до марности. Прийде наш Пан, володарен славы. И он отрывает благословение от Пана, и узнавороду от Бога збавцы твоего. Вось поколение тых, кто яго шукає, кто шукає обличчя твоего, Бог Якуба. Прийде наш Пан, володарен славы. Читание послания святого апостола Павла до римлянам. Павел, слуга Иисуса Христа, покликанный апостол, выбранный деле обвящения Евангелия Божьего, якое Бог перед этим обещал праз пророков своих у святых Писаниях, про Сына Его, який телом походил з роду Давида, який открылся як Сын Божий у моцы, поводле Духа Святости, про воскресение з мертвых, про Иисуса Христа, Пана нашего, з якого ми отримали ласку і апостольство, таку ім'я Його зробіть послухняними віри усі народи, серед яких і ви, покликані Ісусом Христом, усім, хто знаходиться у Римі, умилованим Бога, покликаним святим, ласка вам і спокой от Бога, Отця нашого і Пана Ісуса Христа. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя. Вось дева зачне и народить сына, и дасть ему Эммануэль, что означает «с нами Бог». Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с Духом Твоим. Читание Святого Евангелия поводле Матфея. Хвала Тебе, Пане. Таким было народжение Иисуса Христа.
Пасля заручана ў маці ягонай Марыі з Юзефам, перш чым пачалі жыць разам, яна зачала ад Духа Святога. Юзеф жа, муж яе, будучы справядлівым і не хочучы зняславіць яе, хацеў патаемна адпусціць яе. Калі ён надумаў гэта, вось анёл Пана з'явіўся яму ў сне і сказаў: «Юзефе, сыне Давіда, не бойся прыняць Марыю, жонку тваю, бо тое, што нарадзілася ў ёй, ёсць ад Духа Святога. Яна ж народзіць сына, і дасі яму імя Езус, бо ён збавіць народ свой ад ягоных грахоў». Усё гэта сталася, каб збылося сказанае Панам праз прарока, які кажа: «Вось дзева зачне і народзіць сына, і дадуць яму імя Эммануэль, што азначае «з намі Бог». Абудзіўшыся ад сну, Юзеф зрабіў, як загадаў яму анёл Пана, і прыняў жонку сваю. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Христе. Шановні брати і сестри, шукаючи дорогу до Володарства Божого, ми розглядали, що треба просто прибрати перешкоди у нашем духовном житті, как з легкостью дойти до святости. І ось ці перешкоди ми під час наших реколекцій знаходили особливо у 3 сферах нашого життя. Це у розумі, у пам'яті, в історії нашого життя і у волі. І ось перший день ми з вами розважали, яким чином чоловіку праз віру освятить свой розум. Это значит разважать Боги. Часом не достає до нашей молитвы разважания. Как толк был з нашей веры. И, кажем, ось нам подобається духовник, ті старець, ті отець, ті бабуля, дядуля, ті мої хросні, які ось такі розважливі чоловік. Ось це був перший день реколекції. Другий день був присвячений темі пам'яті. Шмат перешкодів возникає у нас у віри праз нашу історію життя. І ближайшую, і дальнейшую, коли починаємо молитву, успливають некие справи, некие речі, некие прив'язаності. Пам'ять, каже святий, от крижа, так само має бути очищена, освячена надією. Коли чоловік не сподяється і не живе, не глядить праз призму кривду своїх і болю, а живе надією на нечто більш світле, і сам освятляється, і тому він несе надію іншим. І ось у сьогоднішнім третім дні наших реколекцій ми глядим на третю сферу, яка називається воля. А тому закрадаємо всі проблеми, які зв'язані з слабоволлям. Чому ми сповідаємося, чому нам треба так шмат змагатися і закалятися, загартовуватися, тому що воля слабая. А коли є воля моцна, як казали римляни, заховуй порядок, і порядок заховає тебе. Так ось, як волю нашу змацувати, у нас є цнота, третя цнота, яка називається любов. І сьогоднішня промова буде складатися з двох часток. Перша негативна, другая такая більш оптимістична, позитивна. А негативна – це що? Це конкуренти любові. Все, що перешкоджає любові. І будемо розглядати 4 конкуренти любові. Любов – то, до чого імкнемося, і саме головне, вищейше з цих 3, з віри, надії, найвищейша любов. І тому перша заповідь якраз, перше приказання і відноситься до любові. Як вчить, не май інших богов, не роби собі кумира. І ось є такі 4 кумира в нашому житті, 4 конкуренти любові, які один за одним будемо розглядати. Перший конкурент – це радость часовим добротам, радость дарам, які ми отримовуємо. Сам по собі дар, який ми не отримали, добрий. Сам у собі часто дар добрий, тільки що, коли він починає конкурувати з Богом у центр моєї уваги, ось тоді починаються проблеми.
І калі быў у адным з цэнтраў абароне сямейнага жыцця яшчэ перад святарствам, то часта мы ўзгадвалі вось праблему псіхалагічную, калі дзіцятка становіцца ў цэнтры жыцця, і як бы мужчына адасобляецца і смуткуе, таму што увага маці, яна і па сваёй натуры вялікая на дзіцятка, а ён як бы збоку. Дык вось, да чаго вяду? Справа ў тым, што гэта вельмі вырашалі добра у традыцыі габрэйскай. Калі атрымоўвалі дар дзіця, сам па сабе добры, то ёсць у нас такая таямніца, калі дзіця Езус неслі ахвяраваць дзе? У святыні. І вось ёсць у іх такі рытуал, калі бацькі бяруць дзіцятка народжанае і нясуць да святара. І ў жэсце, у рытуале аддаюць на рукі святару. І ў гэты момант аддаецца назаўсёды у перадачы Пану Богу, бо ўласнасць гэтае дзіця. І зараз дзіця становіцца дзіцём Божым. Гэта знак таго, што ён зараз прыналежыць каму? Бацькам ці Богу? Богу. І святар зараз з міласці Божай аддае, можна сказаць, у арэнду на час выхавання гэтае дзіцятка для бацькоў. І зараз у бацькоў няма ўжо такой гардыні, пыхі, што гэта маё, да? І я сабе магу гэта дзіцё і кантраляваць, і выкарыстоўваць, і прыказы аддаваць? Не. А зараз яны аддалі святару, які ад імя Бога выступае, а зараз святар ад імя Бога дае бацькам, падобна як Езус Христос даў сваім апосталам. Яны ад імя Бога зараз выступаюць, і зараз ужо не ад свайго імя выхоўвае дзіцяці, а ад імя каго? Бога. А тут зусім іншы падыход. Глядзіце, калі мы разважаем пра любоў, то я люблю гэта дзіця не ад імя свайго, а ад імя Бога. Гэта зусім іншая любоў. Ведаеце, вельмі добра гэта тлумачыць вобраз споведзі. Супраць мяне штосьці дрэннае зрабіў чалавек, нашкодзіў мне, і пасля прыходзіць куды? Да споведзі. Мне святару нашкодзіў, да мяне на споведзь прыходзіць. Як я да яго магу паставіцца? Злавацца на яго? Ад свайго імя хочацца, можа, там, да? Нашкодзіў штосьці. Але маю на яго глядзець праз вочы, праз прызму Езуса Христа. І бачыце, тут любоў крыху іншая, міласэрная, крыху іншы ўзровень. Вось гэта першы канкурэнт, калі спрабуем радасці, даброты нашы выкарыстоўваць ад свайго імя. Толькі ад свайго імя, без Бога. Вось, это даброты часовыя. Нават людзі у жыцці маі. Другі канкурэнт любові, другі кумір, які можа канкурировать з Богом, гэта радасць натуральнымі дабротамі, здольнасцямі нашымі. Прыклад. Быў адзін прафесар, быў вельмі падкованы, разумны, напісаў шмат кніжак, паляк. І яму падказалі, слухай, едзь на тыя рэкалекцыі. Так ужо прасілі, ну прыехаў. А зараз подвяду, чаму яго запросили на этой реколекции. А на реколекциях был, реколекции проводил экзорцист, и напрыканцы святую мшу зрабіў простую заступніцкую молитву, молился о поздравлении, о посвячении, благословил людей. И глядит, что человек так рухается, что это профессора так подергивает. Ведаеце, психосоматика. Калі чалавек так, эмоцыю падавіў і адчуў сабе, вось тут нейкі такі груз. Вось, а бывае духоўная соматика, калі вось па стану нашага цела можна распазнаць, што ў душы. Вось. Ведаеце, часам як неўсічывы ты падчас малітвы і стаць не можаш, засыпаеш падчас малітвы. Гэта знак таго, што адзін са знакаў таго, што ў душы твоей праблема. Можа быць і проста таму, што стомлены. Але бываюць па такім знаках, асабліва ў час рэкалекцыі, казання, малітвы, вось падчас благословлення бачна, вот што
хтосьці ў касцёле штосьці з целам не так. Думаю, экзарцист, можа эпілепсія яго, што яго так патрасвае, а можа і духовная праблема. І запраціў да закрысты, калі людзі не бачаць, і памаліўся. І выйшла так, што чалавек быў апанаваны духам інтэлектуалізму. І гэты дух інтэлектуалізму вёў яго ў гэты універсітэт, што ён займаўся толькі гэтымі справамі, толькі кніжкі пісаў, не займаўся ні сваёй духоўнасцю, ні сябрамі. А пыха да таго давяла, што ён прыніжаў іншых выкладчыкаў, рабіў такія козні, каб выганялі іх з універсітэтаў, прыніжаў і быў такім хадзячым дэманам. Дык яму кажуць найлепшыя сябры, што ўжо вытрымаць яго не маглі. Слухай, тут ёсць такі добры вот святар, з'ездзі там на рэкалекцыі. Так ужо ўпрашвалі, ну з'ездзіў. І ведаеце, што адкрыў вот эту глубокую праблему, а святы Ян Павел кажа, што стратэгія злога найбольшая ў тым, што ён дзейнічае ва ўкрыцці, што ў яго не вераць. А ён раскрыў гэтую праблему ў сабе. І ведаеце, што і з універсітэту выйшаў, таму што бачыў, што гэтую здольнасць, гэты дар злы дух выкарыстоўваў для пыхі, для гардыні. І пайшоў да айцоў трапістаў у закрыты манастыр. І до сих пор там знаходзіцца. І святар. Дзякуем яму Пану Богу, дзякуем Пану Богу за тое, што вот адкрывае у нас такія справы. Таму вось гэты другі канкурент, гэта нашыя здольнасці, натуральныя, якія, калі не на славу Божую, вось як гэты прафесар свае лекцыі рабіў, то яны славу робяць справу злому. Наступнае, трэці канкурент, гэта радасць пачуццям. Скажите, колькі у нас ёсць пачуццяў? Асноўныя 5, фізічных, ёсць і духоўныя таксама. Смак, слух, дотык, зрок. Як быў на адной канферэнцыі за мяжой, мой сябар, отец Роберт Джоэл Круз, ён самы галоўны экзарцыст Амерыкі, ён казаў так: кожную, асабліва нам, святарам, асабліва тым, хто хоча вот зло выганяць, асабліва са свайго жыцця і са сваёй сям'і, вось, прасіць і маліць Бога аб чысціні такой, то ім казаў, нам варта благаслаўляць свае пачуцці. Ведаеце, у нас у касцёле, у пачатку касцёля есть такая крапельничка. Что там знаходится? Святая вода. А на что там святая вода знаходится? Який сенс? Яна нам нагадывае о прынятым чым хросце, приналежности до Христа. Памятаете, мы казали про дзіцятка ў сям'і, вось у той традыцыі израильской. Дзіцятка приналежыць кому? А мы так само. Вот, и когда мы докрадаемся, это так само такие ритуалы, які показывая нам, что мы до Бога приналежим. Не для себя зараз буду молиться, не для людей, а для Бога. Пам'ятаєте, у этих перших 2 днях той самий метод використовували, по прикладу святара, який целебрував святу імшу перші 10 років для кого? Для самого себе. Это ж моє покликання, а тут і рвати, і реколекції проводить, і от як у перших годах святарства. Так еще стараешься, вот ти зорка в центрі, да? А після, каже, це ксьонц Роман, редакторист Бродівської диецезії, казав, після 10 років святарства зрозумів, що святу імшу треба не для себе служити. А для кого? Для людей. Тут уже подказали, молодцы. И после 20 годов святарства зрозумів, що для Бога треба есть. Ну. Тут для людей, ведаете, и сладкое казание сказать, вот и похвалить, и ведаете, там и так само пыха у парафии расте. А один мне ректор нашей семинарии, ксьонц Андрей, казал, что найлепшее твое казание, коли весь костел с костела выйдет. Веду одного такого святара, весь костел вышел подчас казаний. Бо коли, ну, коли сапраўды гэта
ну, чоловік адекватний, і Слово Боже каже, відкриває проблему, тобі неприємно. Ось. Тому, коли ми кажемо про гэтыя 5 пачуццяў, мы прыналежым да Бога, і калі ўваходзім у касцёл, дакранаемся да святой вады, разумеем, што не на славу сваю, не на славу людзей, а на славу Бога. Ведаеце, тое, што мы хочам нават адчуць па-людску, это добра, нават імя, інтэнцыю, за каго молімся, да? Пачуць, вы ксёндз, не толькі імя скажыце, вы прозвішча, фамілію нашай сям'і, каб пачулі за. Это добра, трэба называць, ведаць, за каго моліцца, але часам вось пыха ёсць. 3 разы і 4 імшы падчас імшы не сказаў імя, всё. Ксёндз, вы неправильно робіце. Вот, надо имя это повторять. И ты сидишь, только это боишься, как это имя, интенцию не забыться, только как не про Пана Бога думаешь, да? Только как в молитве верников там это. Бачите, коли докранаешься до воды, приналежишь до Бога. Вот. Бог ведае уже наперед, об чем просить, об чем молиться. Вот. Коли навод забудуся, я интенцию назвать. У меня интенция на початку святарства. Коли люди у меня замовили святую мшу у сакрыстии, я у этой интенции буду целебровать мшу. Не забудуся. И перед Паном Богом интенция виконана. Вот. Тому Пан Бог наперед дає наші інтенції, і він ведає. І там, окрім того, що докранаємося до води і приналежимо до його, воно нагадує нам о прийнятим чим хрості. А коли ми стратили ласку к хросту, що це називається? Грех. А коли її відновляємо, у другим хрості, який називається сповідь. Да? І коли я докранаюся одним почуттям, дотик, до води, это дает сигнал моему мозгу, что мне треба до споведи. Так это я только дотиком доканулся. А еще зрок, слух, нюх. Я только крыху закрану эту тему, бо про это варто разважать. Коли я развиваю правильным накірунку з любов'ю один из этих видов почуттів, то мне развивается духовное почуття. Нюх, Ориген, іншие ці костюла зв'язувались з розпознанням духа. Святий Падре Піо умів вичуть духа, з яким приходить чоловік на сповідь. Де він там нашкодив? І так само ми у своїй сім'ї можемо вичути духа, з яким приходить наш син зі школи, а з яким духом ми виходимо у костюл. Хто за нами там спокушає, на вуха мені наговарює. І так з кожним почуттям, у кожному почутті духовності є своя функція. Зрок, наприклад. Чому нам легко YouTube глядеть, да, этой радости почуттям, да, задоволивать? А Библию открыть, у тебя очи закрываются, спать хочется, да? Это значит, что у нас з'явився это вот третий конкурент, радость почуття. Сам по себе YouTube и социальные сетки, и книжки, это добро. Только что, как мы правильно накировывали наш зрок, у меру. И четвертый конкурент. А радость моральным добротам. Что такое моральные доброты? У нас есть физичные доброты, здольности наши, так само психологичные, богатые, материальные. А есть моральные. Что такое моральное? Моральные это не заўсёды духовные. Моральные это цноты наши, добродетели. Вера, надзея, любовь, умеркованность, стрыманность, мужность, разважливость и так далее. Лагодность, покора. Глядите, это все есть и у інших религиях, и у этицы. Тут может духовности не быть. И глядите, нават гэта можа выкарыстацца не на славу Божию, а на славу свою, славу людей, але не на Божию. И глядите, нават любовь. Для славы моей семьи я люблю, выховываю, как прозвище моей семьи славы. Я люблю, як наставница своих детей, своих этих вучнев. Я стараюсь
але не для славы Божай, а для сваёй гардыні, для сваёй пыхі. Таму злы дух можа нават гэтыя радасці, гэтыя цноты выкарыстоўваць, каб канкурировать с Богом. И тому, шановные браты и сестры, вот у этой первой части, большей, мы 4 конкурента вспомнили. Варто на их звернуть увагу. Як можно распознать, что яны в моем житті есть? А это уже другая часть, такая позитивная. Называется «Слава Божия», «По славе Божией», с Евангелия. А сегодня что не хотел робить Юзеф в Евангелии? Не хотел Марию что? Зня славить. О! И в этой другой части хочу закрануть тему духа знеславления, духа неславы, недопошанования. И ведаете, недостаток любови можно распознать по этому духу. Коли зробим знак крыжа, недокладно. Уваходим у костёла, як хутенько так раз, на половинку, да? Подчас святої мши, як приймаємо святую літургію. Видите, соборовая литургия, там так обовязывала на коленях, зрок, постава тіла. Все так треба було доглядеть, что навіть сторонку святар мусил одной рукой не перевернул, мусил 2 руками. Есть свои правила, законы. Так что только концентрироваться на славе Божьей, да? И в кожным жесте есть свой символ. И это варто заховать на вот нашей новой литургии. И то, что есть в Писании, варто заховывать. И мы, как министранты малые, сколько вам там годов было, я хиба за 11 годов был министрантом, мы в Вилейте открывали мшал, читали уводенную мшал, вот столько, учили и сдавали экзамены. Сколько тут сторонок? 130. На такий був подоход до алтара, і оттуль народжаються і добрі покликані, тому що ти займаєшся чим? Богом, славою Божою, а Бог тоді поклопотиться про усі твої 4 радості. А коли наоборот, ти про радості, ці 4 конкурента заботишся, клопотишся, то тоді Бог буде покинутий. Вот у чим справа. І хотів би звернути увагу, але це вже до вашого особистого розважання, на вашу поставу під час молитви, на ваше одіння. Мозаїкою займається один єзуїт у Римі, і він каже, що навіть одіння, по одінню можна розпознати стан чоловіка. Ось, глядите на поставу свою, на позірк, на жести під час імши, навіть на слово, яке чуєте під час імши і молитви. У гэтым слава Божия прославляется, увеличивается в моем житті. И то, что вам хочу и подякувати, и подтримать, где у вас слава тут у парафии, и у Беларуси подтримлюється. Ведаете, что может так и горько, а за вас радостно. Что когда вы споведаетесь, и после споведи вы кленчите перед стулой и целуете. Ведаете, який сенс стули? Коли святар опранає стулу, то він молиться, опрані на мене стулу безсмертності, які згубили наші праотці. Эта стула вертає до нас до райського щастя, до справдної любові і радості. І ви після сповіді тут становитесь на колени і целуєте. Славите Бога. Так вот, что я вам хочу сказать. Вы эту стулу шануете болей, чем люди в той краине, где я служу, шанують Найсвятіший Сакрамент. Это вельми добро, что вы шануете на вот такие, здається, дробязі. Важная речь, Божья речь. Бо коли навіть шануєш і костёл, і святора, знак крижа, хоч ми самі можемо бути недосконалі, а вы шануете это Божие, да, то тем больше будете шановать Найсвятіший Сакрамент. И когда споведаетесь из легких грехов, тем больше тяжей будет зробить тяжкие грехи. Вот. Тому на вот у дробязях, у меньших речах, когда заховуєте верность, то Пан Бог заховає вас и в речах великих. Дякую вам за эти реколекции, за вашу гостинность, и нехай Бог на этой практике по возрастанию веры, надеи и любови вас благословляет. Аминь.
вызнаем нашу веру в веру единого Бога, Творителя неба и земли, и всего бачного и небачного, и в единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Зайца народженного, перед всеми веками, Бога от Бога, Святого от Светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, одиносудного Отцу, разве Богу все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба и утеловился от Духа Святого, с Девы Марии, и стался человеком, укрыжованный так само за нас, при Понским Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес, поводле Писания, и взошел на небо, святить праворушайца, и знов придя в хвале, судить живых и померлых, и яко володарству не будет конца. Веру Духа Святого, Пана и Животворцу, яки Зайца и Сына походить, якому разом Зайцом и Сыном належить поклонение и хвала, який промовляв праз пророков, веру в один и святый католицкий апостольский костел, вызнаю один и хрост для отпущения грехов и чекаю воскрешения померлых и життя вечного в будущем свете. Аминь. Ісус, якого ми чекаємо, уже присутнічає серед нас і наповнює нас своїм Духом. В этом Духу вознесем наши супольные просьбы до Бога Отца. Молимся за всіх християн, щоб вони подрихтувалися до надиходячих святов не тільки матеріально, але так само і духовно. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за святого Отца, как Дух Святый наполнял его своим светлом у апостольской працы. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за жінчин, які чекають народження дитяті, щоб щасливо пережили усі тяжкості и спознали радость материнства. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за тих, хто сьогодні вимушений працювати, щоб серед своїх занятків вони знайшли час на зустрічу з Христом. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за самотних людей, щоб під час святого Божого народження вони спознали людську доброзичливість і любов. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас, собраних на этой Евхаристии, как Христе Божьего Сына превеличила у наших семьях взаимную любовь и едность. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся о покое вечном для Ивана. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Всемогутний вечный Боже, який прагнеш избавления всех людей, выслухай наши молитвы учеников, наши дни были наполнены спокоем. Про Христа, Пана нашего. Аминь. Номер 144. Радуйся, Мария, ты явлюсь свинения, Богом ты обрана, о святая Панна, Спасу свету нам
помолись нам і всьому костьолу святому. Усемогутный Боже, нехай Дух Твой, який своей мощью наполнил Найсвятейшую Панну Марию, освятить дары, что на Твоим алтаре мы складаем, раз Христа Пана нашего. Amen. Пан з вами. І духом Твоїм. Угору серці. Возносим на Пана. Подякуєм Пану Богу нашому. Однако і справедливо. Вся правдиводна та й справедлива, слушна і збагавенна, как ми завсюди і всюди Тобі складали подяку, Пані святий Ойче всемогутний вічний Божа, раз Христа Пана нашего, Яго предсказывали все пророки, Дева Мать носила его под сердцем с невимовной любовью. Ян Креститель пророчил про его присте, и овестил его присутность род людей. И он дає нам ласку з радостью подихтоваться до свята Його народження, щоб знайти нас, коли прийде, повних удячностью молитовним чуванням. Тому за анёлами, арханёлами и за всеми святыми мы обещаем Твою хвалу, разом с ними воскликаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Господа на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана, Господа на вышинях. Заброди Боже, Ти святий, криниця всякої святості, тому в єдності з усім костьолом у перший день тижня, коли Ісус Христос у воскрес і спасав на апостолов Духа Святого, раз Христа, просим Тебе, всемогутний Боже. Святи эти дары рассудят Духа Твоего, как и останется для нас тело и кровью нашего Пана Иисуса Христа. И Он, коли добровольно выдал себе на муки и жертвы, и подяку Тебе складаючи, ломал и раздавал своим учням короче. Берите и ешьте с этого все, бо это есть тело мое, якое за вас будет выдано. Подобным чином по вечеру взял хлеб, снова Тебе подяку складаючи, подал своим учням короче. Берите и пейте из его все, бо это есть кири пред мною, нового и вечного заповету, якая за вас и за многих будет пролита, дело отпущения грехов, это чините на мою память. Это великая таємниця веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего Христа в хвале. Вспоминающий смерть из мертвых восстания Твоего Сына, отверую Тебе, Пане, князь лица и килих избавления, дякую же, что учинил нас годными стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как всех нас, принимающих тело и кровь Христа, Дух Святый собрал в одно. Памятай, Пане, про костел Твой, рассеянный по всем свете, удосконаля его в любови, разом с папом нашим Франтишком, бископом нашим Тадеушем, бископом Юрием, бископом Александром, общим духовенством. Памятай про слугу Твоего Ивана, якого Ты покликал до себя из этого свету, дозволь ему, який стал раскрас подобным у смерти до Твоего Сына, так само удельничать Его воскресении.
Пам'ятай так само про братів і сестер наших, які поснули у надії на воскрешення, і про всіх, хто Твоєю ласкою дійшов з цього світу, і дозволь їм убачити світло обличчя Твоєго. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел у житті вічним, у єдності з найсвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом, її обранником, со святими апостолами і усіми святими, які спрадвіку вподобалися Тебе, как зими ми хвалили і прославляли Тебе, про Сина Твоего, Иисуса Христа. Раз Христа, с Христом и у Христе, Тебе, Боже Отче Всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, раз усе веки вечные. Молимся до Отца Небесного, як нас научил Иисус Христос. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, пусть воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего, что дневного, дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, а избавь нас от злого. Просим Тебе, Пане, избавь нас от всего злого, дай ласкаво упокой у дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху и захованы от усякого неспокою, такали исполнение счастливой надеи и предста избавцы нашего Иисуса Христа. Вот Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христ, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костола Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей воли, отариться его супокоем и едностью, яке будешь и володарить на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды буде с вами. И с Духом Твоим. Дайте ближнему знак супокоя. Благословленные, покликанные на вечере лона. Пане, я не вартий, як Ти войшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя. Позже возочни народить сына и даст ему имя Иммануил. Номер 130.
ясно, соника светишь, наших врагов знищаючи тень. За свои враги тяжкие мы воскресим ногу, просим Спасу, о Мария, сердце гадаем яму. За свои враги тяжкие мы воскресим ногу, просим Спасу, о Мария, сердце гадаем яму. Номер 146. Приди, приди, Эммануэль, с неба и вызволи Израиль. Земным выгнании снов ее, шагая Бога Сына днем. Хвала, хвала, Эммануэль, приходит Спаситель Израиль. Приди, крепится мудрости, пославша нас от пошести. Благодно всем керуешь ты, бессмертный Творца Бог святый. Хвала, хвала, Эммануэль, приходит Спаситель Израиль. Приди, приди, о Адонай, закон Синая верный дай. Сяевный куры людства знал, и велишь славы расшугал. Хвала, хвала, Эммануэль, приходит Спаситель Израиль. Эсея пороста приди, народ с неволи выведи, с братоня пекла сняла рук. Ты, Боже, вызвай верных слуг. Хвала, хвала, Эммануэль, приходит Спаситель Израиль. Молимся. Всемогутный Боже, Евхаристии приняли мы задаток вечного избавления. Дай, просим, как мы рихтовались до святкования таємниці народження Твоего Сына, с тем большей побожностью, чем ближе подходит свято нашего избавления, раз Христа Пана нашего. Похвален Иисус Христос.
поможет. Присядьте, ласка, еще послухайте душпасторских объявов на четвертую неделю Адвента. Когда уже вельми близко зближається наше свято, так naprawdę уже у autorach wspólna razem, zasiadnie do biegina stoła, będziemy dzielić zapachem. Czas wielmi krótki, można сказать, tylko krótko zmieniaється, тому хочам świadczyć w tej potraktowcu, pierwszą czargu naszej duchownej potraktowcy. Щиро всім дякую вам за сьогодні сьогоднішню молитву. Дякую тим, хто прибирав нашу капличку на цьому тижні за активний уділ у раратах, дітям, молоді, дорослим. Дякую за ахвяри, які складаються, за допомогу, яку оказується. Особливий спосіб дякую за ахвяри, які складаються на справу будови нашого костьола. Особливі подяки керуємо до князя Романа, який проводив бюджети і проводить ще адвентні реколекції для нашої парафії, допомагає нам підготуватися до святів, переводити певні справи духовного нашого життя за Слово Божого, за сакрамент Евхаристії, сакрамент покаяння, щиро дякую. Тане на цьому тижні, завтра у понеділок, рату 6:45 і вечором час свята о 19 годині. Jeszcze można przystąpić do sakramentu spowiedzi, kiedy kto potrzebuje w te dni, będzie pierwszym mszy, chociaż to im mszy sprawiedliwe spowiedzi potrzebne. U autora 24 święta msza w ten dzień 6:45 jeszcze raty mają, no a później tylko już pasterka. Тому zapraszają u 20:30 na Petlejku, a w 21 godzinie wigilijna święta msza z udziałem dzieci. I тут я хочу подкреслить это слово «детей». Это значит, той, кто с детками не собирается приходить, то приходит о 23 године. У нас вельми шмат деток, и дозвольте им так само пережить пастерку, как они могли увести у капличку. Тому вельми прошу так, когда с детками не приходим, для вас, мы вельми вас чекаем, и хотим с вами пережить мшу святую, о 23 године. No i druga, jak już patrzyli, 23 godzinie, tak samo bądź pasterka i msza święta. Wspólnie razem będziemy świadkować już Boże Narodzenie. No a 25 śnieżnia u sieradu uroczystość Narodzenia Pana naszego Jezusa Chrystusa. Święta msza w ten dzień o 9 godzinie ranicy, o 10:30, o 12 godzinie i 18 godzinie. Как раз зauważcie, что нема святой мши у 13:30. Там что нема. Там просто есть інший. 26 січня у часах свята святого Стефана Першомученика. Святий імши в цей день о 12 годині і 19 годині. 27 січня, п'ятниця, наша парафіальна урочистость свята Яна Апостола і Евангеліста. Особливий спосіб хочемо це пережити, бо це день, в яким ми завжди молимося за випадки нашої парафії, але в цей день особливо доручаємо доброму Богу право заступництва этого нашего святого опікуна. З цієї нагоди księdzy biskupy nawet zwalniają nas z postu. No, nas i przy okazji wszystkich остальных tak samo. I w ten dzień nie obowiązują w tę piątnicę u oktawie Bożego Narodzenia post, czyli ustrowanie admiesnych stron. Zapraszamy na świętą mszu albo o 7 godzinie ranicy, albo o 19. To będzie uroczysta pustowa święta msza z udziałem księdza arcybiskupa Tadeusza Kondrusiewicza, który nawiedzie naszą parafię i będzie celebrować tę świętą mszu. Na każdej świętej mszy będzie błogosławienie wina. 28 śnieżnia, w sobotę święta świętych niemowląt muczeników. Święta msza w ten dzień o 8 godzinie i o 19. Niedziela u oktawie Bożego Narodzenia, czyli następna niedziela, to święta Świętej Siemii, Jezusa, Maryi i Józefa. Zapraszamy na świętą mszu, poranek niedzielny, w 9, w 10:30, u 12, czas 30 i o 18 godzinie. Na każdej świętej mszy będziemy w osobliwy sposób modlić u intencji sieni naszej parafii, udzielać osobliwego błogosławienia. U zakrysty można nabyć kalendary na nowy 2020 rok, wkładki na wigilijny stol, a tak samo świeczki Caritas. Jeżeli ktoś potrzebuje sienca na wigilijny stol, nie ma, to laska z prawej strony, przy wychodzie z kapliczki, jest taka możliwość, możecie wziąć sobie.
Пасля святу розпочинаємо коляду, розпочинаємо душпастерське наше навідування, тому, коли ласка, так само, хто хотів би бачити, що вдома, спільно з нами помолитися, мати Божого благословення і порозмовляти, коли ласка, можна в закристі приносити картки з адресом і номером телефона, так названі, сконтактувалися і домовилися на конкретну годину, конкретний день. Когда сегодня проходит наша платформа зустріча, я з її одразу приїжджаю, сюди тепер спотикаються ті, які вивчають польську мову, а о 14 годині запрошуємо живий ружанець, представників Карітас, апостольства допомоги душам часовим, біблійних зустрічам, нашій молитві і всіх тих, які відчувають так само потребу і хочуть з нами поділитися. Так само можна це вчинити на Катеринській 1, покой 316. А о 16 годині запрошуємо скаутів, Божих коровок, у нас представниці, скаутські шефи, дитячий і молодівий хор. А о 18 годині скаути, вовчаняти, скаутські шефи і літургічна служба алтара. Далі завтра, в понеділок, о 10 годині ми будемо рихтувати нашу каплицю. Будемо декорувати її, готувати вже до святих, коли хто має час і можливість, ласка, запрошуємо до допомоги. Что еще треба было тут сказать? Якщо вот мы так само переживаем вечеру, эту вигилийную, не только разом с отцом Владимиром, але запрошаем інших святоров долучиться до нас, вони завжди приходять. Тому є можливість допомогти нам у гэтым, а ми там подрихтовці гэтай вигилийной зустрічі можна просто поделиться тем, что будете себе готовать. И попросту нам принести. Одна просьба, коли что-то уже заплануете, напишите нам, телефонуйте, скажите, что мы, например, принесем подшубать, что-то еще, как мы уже просто ведали, что мы маем и что еще просить. Одразу же дякуємо за всі ці страви вігілійні, які ви поділитеся. Великий дякую нашим скаутам, вовчанятим Божим коровкам, усім відказним шефам за принесення огню нашого Вифлеємського. Як вам сподобалося носити огонь? Так! Туди чи ні? Так! А, так, сподобалося. Тобі? Холодно. Але тішилися люди, до яких ви приносили хочеш? Но то видите, вы долучились до этой радости Божьего народжения. Простое, что принесли этот Вифлеемский огонь. Великий вам дякую. Еще с вами сегодня споткаемся и на эту тему наполно поговорим. Ну, а вам, как так само можно будет взять этот огонь, занести до своих домов. Это огонь супокою, огонь миру, який приносить Иисус Христос новонароджений. Тому хочемо, щоб він горів у першу чергу в наших серцях, в наших домах, там, де ми щоденно проводимо цей час, і кого это чините. Вот так вельми хутко, но але так, как поспеть хочешь трошки этих объявов вам сказать. Все находится на нашем сайте, можно дочитать себе, ласка. Ну и жадаем тем, кто може выезжает до своих близких, родных, батьков и не будет на святке, не застається разом з нами, жадаем этот час Божьего народжения будет часом благословенным, часом глубокой такой христианской радости. Сегодня отец Роман об этом говорил, что это правдивой той радости, такой Божией, нехай оно панує. Радость в том, что Бог есть у моим сердце, в моем житті, у моей семьи. Передавайте найлепше пожелання так само вашим близьким, родным, з ким будете святкувати этот час, Божий этот час. Ну и на это святкування, на переживання этих опошніх днів, ще подихтовки до святу, прийміть Божие благословення. Он з вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословить Бог Всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь. Идите в супокое Христа. Дякуємо Богу. Святий Архангеле Михайле, Бережи нас у змаганні, будь з нам обороною, супроть спокуси і пасток злого духа. Покорно просим, нехай його знищить пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутностью Божою, скинь у пекло шатана і інших злих духов,
які на злобу душу мою просвіті. Амінь. Найсвятейшее сердце Иисуса, Змилуйся над нами, беззаганное сердце Марии, будь нашим порятунком, святый Архангеле Михаиле, молися за нас. Poczekajcie, tu jest ksiądz Roman jeszcze. Уважаемый Ксенц Роман, мне уже в этом году посчастливилось слушать вашу науку, когда мы шли с Лежинкой до Мати Божьей Гуславской. Мы шли на это самое такое тишину, боялись пропустить хоть одно слово, потому что это ваше разважание настолько меня уразили, что я хотела особисто вам подякувати. И вот теперь от всей нашей парафии у меня з'явилась такая можливість подякувати вам за этот благословленный час. За той час, який дав нам пан Бог, за ваше рукавиці. Пан Бог наделил вас всем Роман великой мудрости. Коли мы слухаем ваше Божье Слово, оно западає глибоко в серці. І коли ми приймаємо це Божье Слово усім серцем, воно нас оживляє, і воно нам дає радість, воно натхняє на добрі вчинки, міняє наші думки, а саме головне, на нас на самом деле оживляє. Слушаючи ваши разважания, мы еще больше разумеем Божие таямницы, и мы еще больше разумеем насколько цноты, связанных с собой. Хочу подякувати вам, Ксенц Роман, от всей нашей парафии, за вашу доброзичливость, за вашу открытость. Дякую вам за кожну молитву разом з нами, за кожний момент Святої Євхаристії, за ваше благословення, за кожну сповідь вашу, за мудрые советы, которые вы даете. Нехай пан Бог благословляет вас кожный день. Нехай Мать Божия Найсвятейшая притуляє вас до своего сердца и дає вам силы для дальнейшего служения и здоровья. А на вашем святарском шляху нехай завсюди буде ваш ангел-охоронник. И нехай ваше вот такое данное служение пану Богу людям приносит только благоволение. На конце от всей нашей парафии я хочу вас повіншувати з надиходячим святом Божого народження, радісного і щасливого вам свята Божого народження. Нехай народжений маленький Ісус Христос приходить у кожний дом, у кожну сім'ю, у кожне серце. Нехай кожен стане своїм близьким, принесет радість і буде здоров'я. Ну, а тепер прийміться наш маленький подяку вам. Напевно, самая головная подяка будет это наша молитва, прафиальная молитва. И это вам маленький презент дякую. Нехай Господь Бог благословить, нехай вам дає спокой, ваше серце любов'ю моє, завсюди з вами днем. Нехай вас пан Бог благословить, нехай вам дає спокой, ваше серце любов'ю моє, завсюди з вами днем. Нехай вас пан Бог благословить, нехай вам дає спокой, ваше серце любов'ю моє, завсюди з вами днем. Вашими молитвами. Номер 133. Мараната, Пане, прийди, о Єзу, Мараната. Мараната, Пане, прийди, о Єзу, Мараната. Я почув з неба,
Марии, и зачала от Духа Святого. Витай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Ось я, слуга Панская, нехай мне станется по воле